В IT-лабораторії Microsoft ми потрапили дуже цікавим чином. Найперше, взагалі кажучи, звідки взялася ідея створити UR Robotics і що це таке, що це за компанія, що це за команда. Ну, от у нас в залі якраз сидить організатор, натхненник, такий ідейний цього проєкту, це Витарчук Сергій. І ми разом з ним, я – організатор цього проєкту, разом з ним ми, будучи студентами 5-го курсу, ми думали, ми от ходили, я навчаюся на медичній фізиці в Шевченка. І ми думали, от що, куди йти далі? От скажіть, будь ласка, хто з вас є студентами зараз? Ага, майже всі. А хто навчається на технічних спеціальностях? Ага, чудово. Скажіть, будь ласка, ви собі задавали вже питання, куди і що далі мені робити по життю? Задавали, так? Основне питання, яке всі хвилює. Знаєте, ми теж собі задали такі питання, і виявилася така проста і цікава штука. Нам всім дають освіту, і дають нам дуже гарну освіту. Але коли ти виходиш, коли я випускалася з бакалавратури, вступала на магістратуру, я розуміла, що немає практичних знавичок, немає практичних знань. І ти не знаєш, де їх взяти. От хто реально так і також себе так відчуває? Ага, чудово. І знаєте, і ми йшли і думали, а що треба для того, щоб ці отримати навички практичні? Ми подумали, а що, якщо ми самі зможемо дати нам надати ці навички собі? Що, якщо зробити, розробити центр і заснувати центр, зробити техніки, які буде навчати студентів та дітей старших класів саме практичним речам? Тобто робити навчання як проєктну роботу. І з цього зародилась наша сама ідея проєкту UR Robotics. І ми з цього почали. Ми були студентами, ми зрозуміли, в студентів кошти обмежені, фінансів немає. Але в нас були ресурси університету. Ми змогли винайти собі лабораторію, облаштували її і провели піврічні курси, повні курси по робототехніці з проєктною роботою. Таким чином про нас почули студенти, і вони зацікавились цим, бо їм стало це цікаво. Таким чином в нас зібралася команда ініціативних і дуже, знаєте, таких зацікавлених людей, яким реально подобалося щось паяти, трогати і, знаєте, змінювати світ навколо себе. Для мене, от мені було саме цікаво, коли робляться якісь такі події, так, от як сьогодні, день відкритих дверей, так, в Майкрософті, для дівчат, girls in ICT. Ви задавали собі питання, а чому взагалі така подія, от не навіщо вона? От хтось може мені відповісти? Чому взагалі girls in ICT, чому дівчат у нас так мало в IT-сфері? Можливо, дівчата трохи мають занижену самооцінку, вони думають, що вони не впораються. Чудово. І це одна, мабуть, із головних причин. Дівчата, насправді, всередині нас майже всі проблеми криються. Тому що навколо нас є багато стереотипів. Але стереотип – це така штука, ти або в неї віриш, або ні. Правда? Так. Ну, якщо тобі скажуть, що от, наприклад, я не став, ну, на своєму, якби, досвіді, в мене батьки фізики, і вони ніколи не казали, ой, ти не трогай паяльник, бо ти дівчина. Ні, вони казали, о, давай я тобі покажу, як їм цим користуватися. І я ніколи не стикнулася з таким стереотипом, як те, що дівчат навчають там в молодших класах паяти або збирати, або ще щось. Тому мені було цікаво, а що мені заважає в IT-сфері? Тому що до 5-го курсу я собі себе не пробувала в різних компаніях IT. От скажіть, хто з вас зараз працює в якійсь навіть маленькій IT-компанії? Добре. А хто пробував потрапити хоча б одної з компаній? Добре. А тепер скажіть, будь ласка, а чому всі інші не пробували? Хто сюди може залишити? Думаю, що сильно недостатньо розумні, недостатньо маємо багато знань для того, щоб працювати. Недостатня кваліфікація. Правильно. За статистикою, я коли готувалася до нашої з вами зустрічі, за статистикою по Україні дівчат, ну, жінки в IT, набагато нижче оцінюють свій рівень кваліфікації, ніж чоловіки на тих самих позиціях. Скромні. Скромні, так, це скромність. Але, дівчата, я можу так сказати, якщо це саме те, що вас зупиняє, не треба. Як ви потрапили в IT-лабораторію? Розкажу. От як була створена ідея нашого проєкту, ви вже почули. Але після того, як ми провели курси, ми зрозуміли, що найкраще, от коли найкраще людей навчати чомусь? Цікавлені.
коли вони зацікавлені. Але ти можеш чимось поділитись, чимось з людиною, якщо ти сам не наповнений? Якщо ти сам не володієш якимись практичними навичками? Ні, правда? І ми задумались, значить, нам самим для початку треба отримати цю практику, ці знання. Як то кажуть, знаєте, як пірнути в воду і стати з маленького карасика великою акулою, так? Або принаймні маленькою, ну, це вже така справа. І так було цікаво, ми задумались, добре, нам треба практика, отже треба створити деякий продукт. Але завжди, коли ви створюєте щось, ви повинні задавати собі питання, для чого? І кому це потім буде потрібно? Таким чином, подумавши, ми, у нас висвітлилась наша ідея нашого проєкту. Це UR Robotics EcoBox. Це така деяка автоматична розумна система, яка вирощує домашні рослини. Вона працює на ідеї розумного дому. Тобто в неї є сенсори, датчики, вони аналізують ґрунт, температуру і все інше, і таким чином ваша рослинка від вас буде захищена. Серйозно? Так, до речі, показати, що воно все-таки працює, це не демонстрація, але... Та-да! Таким чином, все, тепер вона безпечно захищена. Коли у нас висвітлилася вся ідея, це була тільки ідея. У нас не було нічого, ні про типу, нічого абсолютно. І нам потрапило просто, ми побачили в новинах, що Microsoft організовує конкурс IT-лабораторії. Ну, і як попередній спікер казав, знаєте, ну перша реакція, ого, ну це Microsoft, ну куди, ну ребята. Але знаєте, в якийсь момент для себе треба зрозуміти, а чому ні? Хтось ще ж працює в Microsoft? Чому не я? Що мені заважає принаймні спробувати? Чого мені боятися? Щось втрачати? Як ви думаєте? Ні. Ні. І ми подумали, а чому ні? Ми готові? Можливо. А можливо ні? Давайте спробуємо. Ми подали заяву. В нас вже була сформована команда. І тут ще один цікавий пункт. Якщо ви хочете чогось досягнути, то цьому повинна передувати деяка робота. Ми створили команду UR Robotics без всяких намірів створити якийсь бізнес або щось. Ми займалися справою, яка нам подобається. Дівчата, ви повинні відповісти собі на одне таке просте питання. Для чого? Чому мені цікава IT? І якщо ви розумієте, тому що це дає мені свободу, це дає мені нові можливості, це дає щось нове для мене, тоді всі останні стереотипи і ось ця якась деяка сором'язливість або боязкість, ну, щось спробувати нове, повинна зникати. Пробуйте. Чому ні? Якщо це ваше, воно вас знайде. І, ну, цьому може, якби, це мій досвід. Тобто, таким чином, ми просто подали заявку, заповнили її. Ми розказали про ідею нашого проєкту. Тобто, у нас нічого не було, була лише ідея. Але в нас була сформована команда, і ми вже щось робили до того. І ось тут я стою тепер і розказую вам, як класно і в IT-лабораторії. Ще хочу сказати, знаєте, чому треба пробуватись, чому треба хотіти отримати цю практику? Можу вам сказати чесно, завдяки Microsoft, завдяки IT-лабораторії, наразі в нас, в нашій команді складається таке враження, що ми як той досвід, який можна було б отримати за 2 роки, ми отримуємо за 3 місяці. Тому що ти приймаєш участь у багатьох конференціях, у якихось заходах, і цьому дуже сприяє Microsoft і сама IT-лабораторія. І це, мабуть, є найсамим кращим. Тобто, коли ви пробуєтесь, коли ви потрапляєте в таку практичну середовище, то, по-перше, ви бачите цей світ зсередини. От як ви думаєте, який от для вас найбільший стереотип, от якщо ви потрапите, от, давайте заплющимо очі всі і подумаємо. От я потрапила в IT-компанію таку, як я хочу. Що ви будете більше всього боятися з самого початку? Поступитися. Поступитися? Поступитися. А, поступитися. Своїх дій. Тому що там висока конкуренція, так? Ну, так, частково. У мене найбільше параноя, те, що мене прогонять, те, що я щось не так зроблю, хоча... Просто не будеш знати, не будеш корисною. Не будеш корисною, не будеш знати. То, добре, розумію. Дивіться, що я можу відповісти на це? Коли ми потрапили в IT-лабораторію, я потрапила в IT-лабораторію разом з командою, у нас була перша лекція,
по ажуру Microsoft. Я сиділа, для мене це була лекція, ну, щось типу того. Якщо я вам зараз скажу, що тема нашої лекції якось так звучить. Як зробити рефакторинг свого світогляду і задеплоїти це все в ажур? Хто зрозумів, що я сказала? О, дівчата, тоді вам теж треба пробувати. Для мене це звучало саме так. Тобто, коли я прийшла в цю сферу, навколо мене люди розмовляли наче іншою мовою. І я думаю, все, я не підходжу. Це не для мене. Я, як ви кажете, оступлюсь. Але знаєте, через декілька тижнів вийшла тут дуже цікава річ. У мене не виходило в програмі деякі, ну, в мене випивало помилку. І я звернулася до сусіднього хлопця з команди, не з нашої команди, сусідньої команди, і попросила його допомогу. І знаєте, що він сказав? Звичайно. Він не подивився. Це ж елементарно просто. Він сказав, звичайно. Тобто люди, коли ви приходите, ну на практиці, якщо сказати погляд зсередини, коли ви приходите в IT-компанію, там люди будуть вам допомагати. Звісно, є конкуренція. Звісно, вона є. Але знаєте, мабуть, все-таки, ну, це можливо буде нечесним, але для дівчат в цьому плані трошки легше. Тому що більшість хлопців, і вони вам реально будуть більше допомагати, ніж інших хлопців. Ну, пробачте, вони хлопці реально, але це так. Але ж мені це також буде досвід допомогти людині. Ну. Так. І знаєте, що саме цікаво? Я раніше, коли не мала справу, не бачила, не була в IT-лабораторії, я раніше думала, що є деякі речі, які просто не можна питати. Що вони настільки елементарні, що я краще піду загуглю і знайду сама відповідь. От хто так теж вважає? Ага, більш добре. Я борці. Так, а знаєте, що було для мене теж цікаво? Було цікаво теж те, що коли я почала дивитися, а що хлопці між собою, як вони спілкуються в командах, вони питали один одного навіть ті речі, які я знала. І які я думала, блін, а чого я це не питала? Чому я цього соромилась? Не соромлюсь, дівчата. Те, що ви, знаєте, ми інколи соромимось, тому що ми думаємо, що скільки, якщо я дівчина, так? Мене серед хлопців більше помітно, грубо кажучи, так? І якщо я запитаю якусь дурість, то скажуть, а, ну вона дівчина. І, дівчата, немає дурних запитань. Є дурні відповіді. Це те, що допомагає мені ставити запитання. Немає дурних запитань, є дурні відповіді. І це все. Так що це така мій інспірейшн для вас. Можливо, у вас є якісь ще запитання, було б цікаво, як у вас зараз є можливість. Так, да, і вам запитання. Скажіть, що час на реалізацію цього проєкту? Місяць? На реалізацію даного проєкту пішло близько 2 місяців, так. 3 місяці – це початок був навчання. Як ви думаєте, це важко, це довго робити? Я не знаю, довго. А яка собівартість? Це секрет фірми? Поки він задарований. Це секрет фірми? Хотілося дізнатися, за яким цілим циклом розробки продуктів ви працюєте. Для вас він один, чи ви користуєтесь MSF, чи ви кожен раз не проєктуєте? Agile, да? Це ви не так. Agile, Waterfall. Ну, да. Ну, скажімо так, наша команда використовує Agile. Ну, як, ми принаймні пробуємо його використовувати і, як то кажучи, внідряти в свій проєкт. Тому так, Agile. Чудово. Можливо, ще якісь є питання? У вас є зараз можливість запитати мене, що завгодно. Я, якщо зможу відповісти, я це зроблю за людьми. Можливо, що ще є цікаво? Ви маєте по факту працювати, ну, тут, в цій IT-лабораторії, чи ви можете розвідно працювати з куточків, а потім збиратися на певні зустрічі просто і обговорювати? Так, дякую за запитання. Насправді, це теж ще один плюс IT. Тому що ви не прив'язані до місця. Ми збираємося, ми можемо зібратися в IT-лабораторії, для нас завжди виділене місце там. Ми, частіше за все, ми працюємо, скоординуємося, як то кажуть, віртуально. От. Тобто ми не прив'язані до цього. І в цьому теж є цей плюс, тому що, як сказала перший спікер, це є деяка свобода. Це надає вам свободу. Будь ласка, може ще якісь запитання? Тоді дякую, так.